Мене звати Віталій Михайловський, я професор Київського університету імені Бориса Грінченка. І я би хотів представити свою книгу, що побачила світ у 2019 році у видавництві Earth Humanity Press Leeds і Amsterdam University Press, Netherlands, European Expansion and the Contested Borderlands of Late Medieval Poділля, Ukraine. Я пишу книжку, бо мені це цікаво. Я хочу щось сказати. Так, дійсно, я хочу щось сказати своєю книжкою, але історія полягає в тому, що кілька років перед виходом цієї книжки мій колега, якого ви теж добре знаєте, Крістіан Рафельсбергер, вмовляв мене, напиши книжку про те, чим ти займаєшся. Він цілий рік мені казав, Віталій, ти маєш хороші ідеї, напиши книжку. Я казав, Кріс, ну не можу, не на часі, мене це зараз не дуже бавить, але коли він мене дотис, що це важливо, я погодився. І вся процедура тоді завертілася, і протягом 2016, 17, 18 року ця книжка була готова і побачила світ на початку травня 2019 року. Але разом з тим, поза цією історією з колегою і його мовлянням, мені все ж таки йшлося зробити певний підсумок свого 20-літнього дослідження історії Поділля. Все ж таки, історія – це наука, де досвід, час теж відіграють свою роль. Те, що колись пишеш в молодшому віці, ти менш досвідчений, тобі видається, що все чудово. Через певний час тобі треба це переосмислити, переглянути якісь свої концепції, ідеї. І для мене парадоксом вийшло те, що коли я звернувся вкотре до знайомої на перший погляд мені теми, я змушений переглянути, бо дуже багато своїх уявлень, стереотипів, які, звісно, довліють над кожним дослідником. І тому ця книжка певною мірою є і моїм переосмисленням із давньої історії Поділля з другої половини 14-15 століття. Поділля знаходиться в межах тих долин річок, що злів на лівому березі Дністра впадають до нього. Ті великі яри, які утворюють річки в межах сучасної Тернопільської, Хмельницької, Вінницької областей, власне і стали основою того історичного регіону, який вперше починає про себе нагадувати у середині 14 століття. Особливістю подільської історії те, що до цього часу ми не можемо сказати, що існувало Поділля. Не можемо порівняти його з Київським князівством, з Київською землею, з Волинню, з Белською землею, з Червенськими градами, з Перемишевським, Галицьким князівством. Ми не можемо сказати нічого про конкретного про міста на території Поділля аж до середини 13 століття. І те невеличкого регіону, пов'язаного з середнім Подністров'ям, де найголовнішим містом буде Бахота, і кількома ще містами у верхній течії річки, яка зараз називається Південний Буг. Те невеличка частинка, яку історики пробували з'єднати і сказати, що ось те пониздя, що згадується в Галицько-Волинському літописі, є майбутнім Поділлям. Ні. На жаль, ні. І ось робота над цією книжкою мені дозволила реконструювати саме формування території Поділля у другій половині 14 століття в абсолютно інших політичних реаліях, коли ми маємо Золоту Орду, ми маємо Велике князівство Литовське, ми маємо Руське королівство, яке в 1340 році втрачає свого володаря, ми маємо Польське, Угорське королівство, ми маємо поруч формуючися Молдавське князівство, і в цих умовах цими сусідами на території, де раніше не було жодного удільного князівства, утворюється новий історичний регіон – Поділля. І він настільки великий, що певною мірою не вписується в уявні стереотипи, які є з середньовічної української історії. Бо якщо подивитися на межі Великого Поділля, то це від Бучача і Теребовлі, і аж до Черкас на Дніпрі. Такого великого регіону більше не існувало. Справа в тому, що до сьогодні не існувало практично жодного дослідження, яке би намагалося показати ось цей регіон Європи в контексті ширших процесів, які розпочинаються на українських землях у середині 14 століття. Радше йдеться про
The Lost Historical Region in Europe – це не той, якого, про який забули на той час, а радше про який історики не говорили і не писали. А якщо згадували, то йшлося радше про ось є там кілька міст на території Поділля, є історія про битву на Синіх водах, яка, можливо, відбулася в 1362 чи 3-му, чи взагалі не відбулася, як деякі дослідники вважають, що це міфологізація литовської експансії, яка була зроблена ще в 16 столітті. Мене це питання особливо не цікавило. Це текстологія, цим займаються колеги, які читають литовські літописи. Мене цікавило, от, чому про це не говорять. Адже історія Поділля і історія формування цього регіону може дати набагато більше, ніж проста згадка, що виникає новий регіон, називається так, і він знаходиться на великому кордоні. Той такий аспект фронтирності, де протиставляється європейська експансія, кочовій експансії номадів, вони зустрічаються на території Правобережної України і намагаються ствердитися в цьому регіоні. Якщо спочатку, там, почнемо там середини 13 століття, кочівникам це вдавалося краще, то на середину 14 століття парадоксально, навіть не європейці, а ті литовці, які ще були язичниками, очоливши певний процес, по який можна певною мірою порівнювати з реконкістою на Піренейському півострові, але це дуже некоректні типологічні порівняння, спробували відтиснути кочівників ближче до узбережжя Чорного моря і утвердитися тут, контролюючи шляхи сполучення, по яких в першу чергу йшли східні коштовні товари, а зворотній бік, як не сумно це казати, невільник. Це дуже невеличка радше кількість документів, про які історики не знали. Я би поставив тут, описав би це інакше. Радше я один з перших, хто зібрав усі можливі свідчення, які є, і спробував подивитися на це під таким кутом зору, як формування території. Адже тут я можу трошечки ще сказати про інший проєкт, який йшов паралельно з цим проєктом. Якщо зайти на сайт Гарвардського інституту українських студій, HURI-Harvard.edu, там є величезний проєкт «Мапа». І в тому проєкті «Мапа» є одна частинка моя, яка якраз стосується історичного Поділля, електронна карта. Я працював з Сергієм Плохієм і Костянтином Даренком, бо Кріс робив радше свої справи по генеалогії, а мені йшлося про нанесення на карту Поділля як регіону. І там можна побачити, як рок по року, бо там ця карта електронна і динамічна, і ми можемо пересувати хронологічну шкалу, і показується, як збільшується кількість згадок про поселення на території Поділля. Вони дуже добре корелюються з тими політичними подіями другої половини 14-го, а особливо 15-го століття, пов'язаними там з боротьбою за Поділля між польським королем Владиславом II Ягайло та великим князем литовським Вітовтом, подальшою громадянською війною Свидригайла і Сигізмунда Кейстутовича. Тобто це мені дало можливість подивитися від географічного такого аспекту, як формується ця територія. І паралельно, коли я робив цю книжку, я ще працював над великим проєктом «Словником топонімів історичного Поділля», де збирав усі можливі згадки про міста, села, пустки, ліси, дороги, річки, пагорби, те, що можемо окреслити терміном топоніми. І ось незабаром вийде моя велика книжка, якраз в якій буде зібрано всі ці топоніми. Вона зараз в друкарні знаходиться, яка якраз демонструє інший аспект цієї роботи. І коли я опрацював ці документи, мені цю книжку тоді дуже легко було описати саме ось цей перший розділ, в яких йдеться про регіон, який не має імені, чи можлива територія без кордонів, чи які є головні центри Поділля. Бо коли ми маємо документи, нам здається, що ось
документ говорить усе, що нам потрібно. Але коли ми ці документи і інформацію, в першу чергу, з них розкладаємо на карті, тоді вони починають працювати зовсім під іншим кутом зору. І тоді формується уявлення. Ти можеш уявити, що а які були головні центри? Для чого це потрібно? Це потрібно виключно, щоб подивитися, яку територію вони контролювали, адже це не було жодних шляхів сполучення для швидкого пересування військ, чи купців, чи товарів, чи просто мобілізації на військову потребу населення. І коли я це зробив, в мене відкрилися очі. Вау! Це ж трошечки не так, як уявляли мої попередники. Бо ми можемо говорити, що є там Західне Поділля більш залюднене, Східне Поділля менш залюднене. Теж певною мірою пастка. Пастка, яка полягає в тому, що відсутність документів не означає відсутність населення. І ось кілька прикладів, які я в книжці навожу, що лише два документи, які нещодавно в порівнянні з попередньою кількістю документів білоруські колеги віднайшли в архівах, але мені вдалося їх проінтерпретувати і показати, що Східне Поділля не є таким безлюдним. Ми лише, на жаль, не маємо документів. Якби нам пощастило більше, і ми мали хоча б кілька десятків документів, уявлення про залюдненість і кількість населення на сході Поділля була б абсолютно іншою. Ну і той парадоксальний аспект, що ми до Поділля включаємо такі населені, такі міста, як Черкаси, Звенигород, що Черкаси взагалі знаходяться на Дніпрі, і ми отримаємо територію, яка простягається майже на 500 кілометрів. А це що, якщо навіть спробувати так жартома сказати, чи в Німецькій імперії часів середньовіччя якась держава мала протяжність 500 кілометрів? Радше ні. Радше дуже умовно. Чому? Тому що наявні в розпорядженні документи радше говорять про присутність людей, які називаються так, так або так. Складність інтерпретації і потім зарахуванням їх, як ви сказали, до українців, поляків, татар, греків і так далі, є надзвичайно складною, бо ми маємо справу насамперед з латиномовними документами. Ці документи, якщо вони писані латиною, вони вже підпадають під певні традиції європейської канцелярії, і ця традиція не дозволяє нам чітко визначити етнічність тої чи тої особи. Бо якщо хтось в латиномовному документі зазначений як Іоанн, Іоаннус, то це чи це Іван, чи це Ян, чи це Йоган, я не знаю відповіді на це питання. Тому я буду дуже обережним. Бо коли ми чітко знаємо, що міські громади в містах Поділля певною мірою формувалися довкола німецькомовної спільноти. І тут нам допомагають, дуже добре допомагають документи, які щасливо зберігаються у Львові. Перші раєцькі книги міста, які велися німецькою, книга прийняття до міського громадянства у Львові, яку не так давно польський дослідник Анджей Янечик вів до обігу. І якраз там цікаво, що до Львова з Кам'янця і з міст Поділля приїжджали виключно німці. Бо писали їх уже досить за німецькою традицією, за німецьким радше взірцем. Допомагає певною мірою, якщо ця родина, про яку ми знаємо з 15 століття, живе далі в столітті 16-му, в столітті 17-му, коли вже є більше документів, коли ми можемо побачити їхню релігійну приналежність. Але тут теж є маленька пастка, бо дуже часто трапляється в 15-му і в першій половині 16-го століття те, чого дослідники ще не дуже добре розписали у своїх роботах, так звана рутенізація, коли ті вихідці з польських етнічних земель, приїжджаючи на Русь, рутенізувалися. Вони ставали... почали писати свої імена, прізвища більше на русинський манер,
ніж на польський. Ну і родичалися переважно з православними, інших не було. І це дуже підважує тезу про те, що ось одразу, коли пропало у нас Галицько-Волинське князівство, чи як ми його можемо назвати, Руським королівством, почався наплив польської шляхти, католицька церква все здомінувала. Ні, не здомінувала. Радше ми не знаємо про неї, про православну церкву через гіршу забезпеченість документами. Але якби так було багато католицької церкви на цій території, то хіба ну, до ХХ століття не залишилося хтось, хто визнає православ'я чи в певних регіонах майбутнього руського воєводства вірний унійної церкви. А якщо говорити про другий розділ, то який називається The Podolian Principality in the Second Half of 14th century, мені йшлося радше про політичні події, коли татарська зверхність над цією територією починає слабшати. Татари нікуди не дінуться до кінця 18 століття в подільській історії. Але в 14 столітті присутність і вплив орди чи кочовиків починає зменшуватися через кілька важливих факторів. В першу чергу варто нагадати про пандемію чуми, яка з'являється тут в кінці 40-х років 14-го століття, яка призводить до величезних демографічних втрат серед кочовиків. Це, в свою чергу, робить проблемний контроль ханами величезної території Євразійського степу. Цим користаються Велике князівство Литовське, Польське королівство, Угорське королівство. І певною мірою вони починають відтискати кочевиків трошечки далі. І разом з тим, коли відбувається цей процес приходу Великого князівства Литовського на територію, яку вони назовуть Поділлям, далі процес формування самої території у вигляді князівства. І тут ми бачимо типову картину, яка відома з давньої української історії, коли у володаря є багато нащадків, але кожен нащадок в такому випадку не може успадкувати владу свого батька. І відповідно формується система поділу величезної території на якісь удільні князівства. Ось частина нащадків Гедеміна, його онуки, брати Коріатовичі, старші з яких Юрій та Олександр, потрапляють чи в кінці 40-х років, чи на початку 50-х років 14-го століття на територію, де немає влади, яка б могла би контролювати її, і починають формувати своє князівство вздовж торговельних шляхів. І відповідно, подальший їхній вибір васальної залежності спочатку від польського короля Казимира III, а після його смерті і утвердження у спільному володінні польським і угорським королівством Людовіка I, вони приймають зверхність угорського короля, і Поділля стає васальною територією угорського королівства. Це навіть відбивається в тій схемі, пов'язаний з появою католицького єпископства у Кам'янці-Подільському, яке підпорядковувалося спочатку архієпископу Естергома, а не архієпископу Гнєзна. І тут ми теж бачимо той рудимент проявів васальної залежності. Разом з тим є сусіднє молдавське князівство, яке теж залежне від угорського, і де брати Коріатовичі намагаються або посісти, як Юрій спробував стати молдавським господарем, а разом з тим вони за одного наступних господарів віддають рідну сестру. І в такий спосіб з обох берегів Дністра формуються дружні стосунки, скріплені династичними зв'язками. Те, чого ось в принципі варто було би очікувати в контексті паралельного формування Подільського князівства і Молдавського князівства. Правда, з іншою, знову ж таки, етнічною складовою і з іншими подальшими історіями. Йдеться про те, що ті литовські гедеміновичі, до яких належали брати Коріатовичі, спробували
утвердившись, поводити себе абсолютно типово, як і будь-які середньовічні європейські володарі. Який найкращий захист території? Або в тебе міцна армія, але для цього треба забагато людей і забагато грошей. Або ти укладаєш вигідні союзи. Союзи як можна укласти? Політично? Можливо. Але їх дотримати проблематично. Найкращий союз, який не вигадали нічого люди від початків політичної історії певних територій, це династичні союзи. Коли ми об'єднуємося родинами, ми пов'язуємося родинними зв'язками, а вже з родичами теоретично не воюють, хоча можна їх любити чи не любити. І якраз союз з молдавським господарем Петру був дуже важливий для Курятовичів, бо коли всередині 90-х років відбудеться консолідація влади Вітовта і Єгайла в Польському королівстві і Великому князівстві Литовському, і вони зажадають від Курятовичів, зададуть їм, скоріш за все, просте питання. Ви повинні зробити вибір, з ким ви. Вони залишилися вірними угорській короні. І, власне, молдавський господар прийшов їм на допомогу, їх врятував, дозволив їм переїхати спочатку молдавське князівство, а потім вже історія Федора і Василя Курятовичів, які переїжджають на територію Закарпаття, де Федір аж до 1415 року є володарем Мукачева і території довкола. Але він вже васал угорського короля Сигізмунда Люксембурзького. Найраніше згадки про якісь релігійні справи ми маємо лише з 70-х років 14-го століття. І це вони стосуються Домініканського ордену у Смотричі. Другий аспект – це утворення католицького дієцезії чи єпископської провінції з центром у Кам'янці. Це кінець 70-х років. Ми нічого не знаємо абсолютно, якою була православна церква. Але ми знаємо точно, що вона була, бо коли навіть археологія допомагає нам у цьому, канадський дослідник Адріан Манзій свого часу на початку 90-х років 20-го століття в Кам'янці копав Троїцьку церкву, і ця церква сягає щонайменше от другої половини 14-го століття. Але парадоксально в цій церкві були знайдені плиточки, які такі кахлі на підлозі, з зображенням герба польського королівства і з зображенням герба того спитка змельщена, герба Леліва, краківського воєводи і краківського старости, якого я в лапках назвав в своїй книжці «New Prince from Krakow». Та людина, яка отримала невелику частину Поділля, яка потім стала в майбутньому подільським воєводством, радше він був одним з фундаторів чи меценатів цієї православної церкви наприкінці 14 століття. Розумієте, для мене Поділля є певною моделлю чогось більшого. Адже Поділля – лише невеличкий регіон на великому кордоні. І радше ця історія уже модерної України, великої України, що виникає на великому європейському фронтирі, де зустрічаються Схід і Захід в тому класичному розумінні, про яке писав свого часу ще Ігор Шевченко, Україна між Сходом і Заходом. Якраз приклад Поділля і приклад історії другої половини 14-го, першої половини 15-го століття є дуже суголосним з тим, що переживає Україна зараз. Адже тоді на певній частині краю перемогли європейські практики, що з них живе, адже і в першу чергу йшлося про запровадження європейських норм судочинства, верховенства права, звернення будь-кого до суду. І щось пробивається, ось якщо говорити про цей спротив, про який ви раніше питали, то мені радше видається, що людність чекала на якусь стабільність і спокійну владу. І як і 6 століть тому перед Поділлям, а сьогодні перед сучасною Україною, власне, стоїть той самий вибір.
вибір складний і не є таким очевидним. Адже тоді подоляни, ті мешканці Поділля, могли і далі платити данину татарам і вважати, що це і є тією платнею за спокійне життя. А сучасні українці зараз стоять перед подібною дилемою вибору, або ми живемо по-старому і служимо можновладцям, олігархам, або ж ми беремо владу у свої руки. І в даному випадку ця історія пізньосередньовічного Поділля, проблема вибору, є дуже суголосною в контексті сучасної, поточної історії України в столітті 21-му. І мені видається, що вивчаючи цей приклад формування і спільноти, і території, і організації процесів внутрішнього життя, є дуже показовим і дуже важливим для розуміння, з якими виборами, складнощами стоїть сучасна Україна, якщо ми подивимося в контексті вже такому світовому і геополітичному, чим займаються більше політологи і політики. Але тут треба пояснити читачеві, що загалом сама конструкція чи сама от, історія України ще потребує великого переосмислення сучасного. Адже ми сьогодні, до сьогодні живемо з вибором, чи ми дотримуємося імперської версії історії України, чи ми дотримуємося версії, яку Михайло Грушевський понад 100 років сконструював для того, щоб вирвати її з імперської чи з польської, про що професор Плохій у своїй книжці про Михайла Грушевського на початку ще 21-го століття дуже добре показав. Мені радше здається, що моя робота – це одна з цеглинок, яка стоїть в основі нового розуміння української історії. І її якраз дуже тісного контакту, і радше показати, що велика частина середньовічної історії України дуже суголосна і є частиною європейської середньовічної історії. Але Україна велика і Україна різна. Вона не є гомогенною за територію. І відповідно, панораму середньовічної історії України 14-15 століття, ми повинні розуміти, що є частинка, про яку ми говоримо в контексті степових імперій, і це буде коректно. Є частинка, коли ми говоримо про Крим, узбережжя Чорного моря, де присутні генуезці, де далі з'являється Османська імперія, і це коректно. Ми говоримо про певні регіони, які увійшли до складу Великого князівства Литовського, і це історія, яка більше все ж таки пов'язується з Європою, ніж зі Сходом. Є частина, яка від другої половини 14 століття є у складі Польського королівства, і те, що українські історики, а разом з тим і багато закордонних істориків, дуже часто забувають, що є Руське, Подільське, Белське воєводство як частина Польського королівства. Є Буковина, яка і частина Бесарабії, яка є у складі Молдавського князівства. Ми теж про це забуваємо. І є Закарпаття, про яке ми не хочемо говорити, адже воно з'являється лише в контексті Великої України у першій половині ХХ століття, пов'язане з Карпатською Україною, і потім поділом європейського континенту між переможцями у Ялті в 45-му році. Тому нам треба ось цю велику панораму історії України складати з тих невеличких фрагментів. І ось моя робота лише один з елементів цього складного пазлу, який називається «Історія України». А другий аспект, про який теж Кріс має рацію, це те, що традиційно українські історики дивляться на середньовіччя дуже схематично, навіть в хронологічному аспекті. Адже виходить така ситуація, що середньовіччя в українських реаліях розтягують аж до другої половини 16 століття, коли десь в Європі говорити, що це ще середньовіччя, не випадає. І у нас певною мірою є процеси, які відбуваються суспільні на українських землях, які вже надто модерні, як та частинка, що в Польському королівстві, і надто архаїчні, як та частинка у Великому князівстві Литовському, пов'язана з функціонуванням Волинської землі, Київського воєводства і Східного Поділля, яке взагалі, якщо перефразувати, буде радше Диким Сходом, по аналогію з тим
диким заходом, який ми знаємо з популярної американської культури, з незліченної кількості вестернів, яких Голлівуд і європейські наслідувачі формували. Адже хочу нагадати ще, що от Поділля, власне, можна називати Диким Сходом, адже це був чи не один з головних в Європі регіонів великого промислового годування биків. Те, чого от можна було порівняти з Андалузією і в Іспанії, і потім те, що перекинулося в Латинську Америку і на дикий захід Сполучених Штатів Америки. А, the edge of Europe in the east, the Podolian voivodeship after 1434. Радше тут йдеться про метафору, бо з часів, коли європейські гуманісти у 15 столітті наново починають відкривати для себе карти Птолемея з першого століття, вони задають одне просте питання. Де кінець Європи? Де завершується Європа? Де східна межа цієї Європи? Радше про географію йшлося. І традиційно в цій ранній географії межа Європи проходила по Дону. Дон – це була межа Європи. Але тут проблема ж в тому, що на карті ми можемо все, що завгодно намалювати. Але які, задаємо собі просте питання, які європейські інституції і які європейські практики були східніше, ніж Поділля у той час? Радше в цьому контексті я би хотів говорити, що це кінець, а з іншого боку початок Європи. Якщо ми їдемо з заходу на схід, це кінець. Якщо ми їдемо зі сходу на захід, це початок. Є такий дуже гарний жарт професора французького Даніеля Бовуа, який стосується Варшави, столиці Польщі, з її знаменитим палацом культури і науки, який є подарунком Сталіна. І він каже, що дуже багато людей, які приїжджають з заходу до Варшави, кажуть, це ж Москва, навіщо їхати далі на схід? Хто приїжджає зі сходу, це Париж, навіщо далі їхати на захід? Кожен знаходить те, чого немає у себе на певній території. Ну, але радше Поділля було останньою провінцією на сході того величезного європейського простору, про який мені йшлося, щоб залучити його і показати, що ось Європа у 14-15 столітті в цій частині завершувалася на Поділлі. Радше це певною мірою підсумок, але це є друга моя книжка, присвячена Поділлі. Поділлю, бо перша була в 12-му році, вона розповідала про подільську шляхту як еластичну спільноту, що виникає на прикордонні в другій половині 14-го і це 15-16 століття. І зараз я очікую якраз з друку книжку третю про Поділля, де мені йдеться про історичну географію, формування території. Певні сюжети, які є в цій книжці, там розвинуті набагато ширше, бо все ж таки угода з видавництвом мене обмежувала кількістю слів. Адже підписуючи угоду, я погодився, що обсяг моєї книжки не буде більше 70 тисяч слів. А я розписався аж на 95, і мені потім в процесі редагування довелося скорочувати, викинути четвертої частини великий параграф про військових найманців у 15 столітті, показати, як цей мілітарний аспект теж безпосередньо вплинув на прибуття тих, кого англійською мовою радше можна окрести newcomers на територію Поділля. І там, якщо вже спробувати з'ясувати, звідки ці люди, то це буде уся Центрально-Східна Європа, це буде і Чеське королівство по провінціях, Моравія, Сілезія, Богемія, це буде Угорське королівство, це будуть майже всі регіони Польського королівства, дехто навіть буде з німецьких князівств присутні. Тому це такий мультикультурний регіон, який в 15 столітті прийняв дуже багато людей з Заходу.
Але разом з тим і зі Сходу. Бо якщо подивитися на списки військових, які несли службу від другої половини 14 століття, то чимала частка буде людей, яких ми можемо окреслити як вихідці по інший бік східний кордону, тобто ті татари чи ті кочовики, які хотіли нести службу як військові найманці в підрозділах польського короля, вони теж приходили на службу, отримували за це платню і служили. Історики дуже люблять порівнювати свою роботу, своє поле дослідження з тим часом, з тими подіями, які нас на сьогодні оточують. І мені видається, що приклад дослідження того часу 14-16 століття, він якраз і є доброю такою запорукою до розуміння, що завжди населення, завжди володар, якщо ми говоримо про середньовіччя, повинні зробити певний вибір. І цей вибір, який не є очевидним, можливо, і легким під час його здійснення, повинен бути більш прагматичним і нести в собі якісь елементи стратегічного мислення і уявлення, що може статися у майбутньому, якщо ми сьогодні зробимо такий вибір. Якраз приклад Поділля показує, що поділ цієї величезної території протяжністю 500 кілометрів у першій третині 15 століття на кілька невеличких і частин, там західне і східне, з яких будуть головними, призвів до того, що велика територія, яка мала би стати захисним бар'єром для лісостепового і населення правобережної України, була поділена між двома державами, між Польським королівством і Великим князівством Литовським. І навіть попри те, що від середини 15 століття ці дві держави мали спільного володаря, доля Західного Поділля і доля Східного Поділля були певною мірою різними, як за політичним, так і економічним розвитком. І треба було дочекатися аж подій Люблінської унії в 1569 році, коли Східне Поділля разом з Київщиною, Волинню увійшло до складу Польського королівства в межах уже Речі Посполитої, як цей регіон став чи не найдинамічнішим регіоном в Європі за економічним і демографічним розвитком. І в українському контексті це дуже цікаво, але певною мірою провокативно говорити. Повстання під проводом Богдана Хмельницького зупинило цей бурхливий економічний розвиток. Бо я бачив статистику, яку робили і розрахунки польські колеги на одній з конференцій перед пандемією у Варшаві, то за демографією, за темпами зростання міського населення, за прибутковістю інвестицій у сільське господарство на території Поділля, ця територія випереджала Нідерланди. Це не говорить про те, що в нас такі самі міста з'явилися, як Амстердам, Брюге, чи технологічно була можливість розвиватися на рівні Нідерландів 17 століття. Але якби ще кілька поколінь такого ось розвитку, то цей от великий кордон міг би стати економічним двигуном, який би об'єднав би значну частину українських земель. І, можливо, економічно, а не політично, а не військово, можна було б протиставити себе Кримському ханату і отримати цілком інший варіант розвитку історії українських земель. Я спробував у своїй роботі зібрати все, що я знаю, і все, що знає історична наука про пізньосередньовічне Поділля. Я вклав
цю роботу, весь свій досвід дослідника, вміння представляти і опрацьовувати цей матеріал. Адже дуже багато ідей, які є в цій книзі, я завдячую саме розмовам зі своїми студентами під час лекцій, під час семінарських занять. Адже задаючи питання мені, провокуючи мене на якусь рефлексію чи відповідь, я далі намагаюся і намагався показати, що ідеї, які виникають, і питання, скомпонувати їх в презентабельний спосіб, і щоб можна було цю історію читати не настільки нудно, якби вона складалася лише з перерахування, що такого-то року сталося те-то, такого-то року сталося те-то. Ні. Мені йшлося в першу чергу про легке і доступне сприйняття. Уявлення про територію, про яку нічого не знають. Недаремно на цій книжці з'явилося видавництво, дописало після Поділля через кому Ukraine. Ми дуже довго дискутували, чому саме така, можливо, занадто довга назва, але логіка видавництва перемогла. Ніхто не знає, що таке Поділля, знають, що таке Україна. Отже, ми повинні Україною завершити. І це, власне, показує і є той зв'язок з сучасністю. Адже в 14 столітті і 15 ми не говоримо ще про Україну. Ми говоримо про історичні регіони. Але кожен з цих історичних регіонів у майбутньому сформує ту велику Україну від Сяну до Дону. Наступна книга буде скоро про Поділля, але це вона, ви розумієте, її сенс полягає в тому, щоб більше вже показати з такого географічного і мовознавчого аспекту, як ми можемо через прочитання документів конструювати історію. Але далі в мене просто кілька проєктів, пов'язаних з династичною історією, те, чого українська історична наука страшенно не сприймає. Адже йдеться про, якщо ми говоримо про якогось володаря, то в контексті української історії 14-18 століття ці володарі завжди чужі і погані. А так не буває. Тому я от зараз дописую там книжку про володарів і про, вирішив, ну, про королів в українській історії пізнього середньовіччя, ранньомодерного часу. І разом з тим ще книжку нарешті хочеться зробити про значення Люблінської унії, бо ми дуже багато спекулюємо на цій події, як історики, а вона є не такою ж драматичною і такою жахливою, як дуже часто в популярних текстах вона представлена. Я кожного року, коли до мене приходять студенти вивчати середньовічну історію України, ми торкаємося таких аспектів, ось Люблінська унія буде чомусь дуже незрозумілим, незрозумілою подією. А я коли задаю студентам, але ж ми отримуємо перший акт злуки. І вони, як? Я кажу, ну ось так. Подивіться на це під цим кутом зору, і ми отримуємо абсолютно зовсім іншу перспективу. Тому от я намагаюся в такому контексті. Що ж, якщо будуть якісь англомовні ще в мене проекти чи україномовні, будь ласка, я готовий спілкуватися з вами, це не проблема. Дякую. До побачення.